початок навчального року з протестами. Батьки учнів Вишнівського ліцею вимагають додаткову будівлю. Поїздки з перешкодами. У Димирській ОТГ люди скаржаться на незручне транспортне сполучення. Висока врожайність. Якими цьогоріч будуть ціни на продукти? Про це і не тільки. Далі у випуску в студії Діана Набокова. Вітаю. На ринку Юні, що у Деснянському районі Києва, надвечір почалася велика пожежа. Там піднявся великий стовп диму. Частина дорожньої смуги була перекрита, працювала спецтехніка. Інформація про постраждалих та причину загоряння з'ясовується. Раніше повідомлялося, що напередодні пожежі намагалися знести мафи, що розташовані на ринку. День знань у Славутичі. Очільник Київської облдержадміністрації Василь Володін долучився до святкового заходу у школі номер 2. Після лінійки він оглянув, як працює школа, де нещодавно завершили реконструкцію. Роботи на об'єкті проходили в рамках програми «Велике будівництво». Василь Володін також дав старт акції «Зростаємо разом» і висадив із першокласниками їх перші дерева. Цьогоріч на Київщині в перший клас пішли майже 24 тисячі. Дітей. Нова енергоефективна школа на Солом'янці. У Києві замість старого дитячого садочку збудували новий навчальний заклад на 3 поверхи. Він розрахований на 720 учнів. Новітня система опалює будівлю та нагріває воду завдяки ґрунтовим тепловим насосам. Створені ліфти та пандуси, а також сучасні спортивні майданчики. Відкривав школу міський голова Києва Віталій Кличко. Загалом у столиці на підготовку до нового навчального року витратили майже 2 мільярди гривень. Підходимо, підготувались. 3, 4. Нові правила для нового навчального року. Без ковід-сертифікату або ПЛР-тесту батькам до школи вхід заборонений. Про це повідомили у КМДА. У Києві освітні заклади будуть працювати за правилами, які розробили для кожного рівня епідеміологічної безпеки. Також усі батьківські консультації та збори будуть проводитися в онлайн-режимі. Нашим дітям немає місця в школі. У День знань у Києві батьки учнів Вишнівського академічного ліцею «Основа» із плакатами протестували під стінами державного концерну «Укроборонпром». Більше 10 років вони просять передати будівлю, яка знаходиться на території навчального закладу. Ще у 80-ті роки державне підприємство «Жулянський машинобудівний завод «Візар» побудували навчальний комбінат, який вже давно є занедбаним та лише займає землю. А тим часом ліцей потребує зведення додаткового корпусу, бо діти змушені навчатися у 2 зміни. На акції протесту побувала і наша Марія Марчук. У Києві батьки учнів Вишнівського академічного ліцею «Основа» із плакатами протестували під стінами державного концерну «Укроборонпром». Саме йому підпорядковується завод «Візар». Це підприємство відмовляється передавати навчальному закладу будівлю, що вже давно стоїть занедбаною на території ліцею. Це єдине місце, на якому ще можна побудувати такий необхідний додатковий корпус. Нині ліцей переповнений у 2 рази. Там навчається 1800 учнів, а у класах знаходиться по 35 дітей. Чому діти повинні в 2 зміни, 3-й, 4-й клас, ходять на 2-у зміну, а ці будівлі просто стоять? Ну, так же несправедливо. Це зовсім не обучення, коли дитина приходить в школу в 12, там, в час, в 2 дні, він тільки прийшов в школу. А що говорити про інші секції? Тобто у мене діти займаються карате, коли їм тренуватися, тому що, а коли робити домашку? Ну, тобто це дуже великі складності. Колишній навчальний комбінат займає приблизно 10 соток території. Голова батьківського комітету Валерій Хімач говорить, історія з передачею навчальному закладу цієї будівлі тягнеться вже більше 10 років. Почали про це просити ще директор школи, хотіли зробити там капітальний ремонт, і там є 7 кабінетів, в яких можуть просто навчатися наші діти. А зараз це, скоріше за все, буде просто знесення і будівництво там іншого корпусу, нового корпусу. До процесу були залучені місцеві та народні депутати. Створювались робочі групи, проводилось не одне засідання, а справа так і не зрушила з місця. Адже завод має власні інтереси. Напевно, 20-ту сесію поспіль виносять питання, нашу міську сесію я маю на увазі, виносять питання, будь ласка,
передайте нам землю, що знаходиться під цією будівлею. Тобто не віддамо, дайте нам землю. Згодом до протестувальників виходить заступник генерального директора «Укроборонпрому» Роман Заварчук. Каже, не може передати будівлю без згоди працівників державного підприємства. Але деякі з батьків не витримують чергових пояснень. Ви бачили ті приміщення? Дослухайте мене. Ви зараз фігню несете. Ви працівників підходите, які не віддають територію. Ви читали переписки з директором? Ви прийшли, блін, херню реально нам вішать зараз на вуха. У свою чергу Роман Забарчук показує копію листа, який вони начебто вже відправили до Вишневої міської ради. У ньому пояснюють, що трудовий колектив заводу може погодитись на передачу будівлі, але для цього мають ухвалити певні рішення. Працівники підприємства і керівництво підприємства просять про звільнення або зменшення земельного податку, який існує на даному час на підприємстві. Підприємство більше 20 мільйонів на рік сплачує різних податків до місцевого, саме до місцевого бюджету, і просить про якусь пільгу. 3 вересня має відбутись зустріч представників «Укроборонпрому» та заводу «Візар» із владою Вишневого. Тож батьки ліцеїстів сподіваються нарешті отримати бажаний результат із конкретними датами. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Випустили дитину у візочку на ескалаторі. У столичному супермаркеті через необачність батьків ледь не постраждала дитина. За словами очевидців, батьки відволіклися та не помітили, як випустили візочок. Машинка, у якій сиділа дитина, полетіла вниз великою швидкістю. На щастя, чоловік внизу ескалатора встиг зловити візочок і дитина не постраждала. Вибухівка за борги. У селі Мар'янівка Бучанського району чоловік у власному дворі побачив пластикове відро та записку з нагадуванням про повернення боргу. Він від контакту відро вибухнуло, а чоловік отримав травми кінцівок та ока. Поліція встановила, що у відрі також були цвяхи та інші металеві предмети. Зловмисником виявився 26-річний киянин. Йому вручили підозру. Зловмиснику загрожує ув'язнення на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Громада утворилася, села приєднали, але як з них добиратися, поки не вирішили. Люди вимушені їздити з пересадками, бо поки зручних маршрутів немає. Такі щоденні маніпуляції забирають не лише час, а й кошти. Як шукають вирішення цієї проблеми, розповість Ольга Маляренко. Після створення об'єднаної Дмитрівської громади гостро постало питання транспорту. 14 селищ, що входять до ОТГ, не мають прямого сполучення з адміністративним центром. Усі основні маршрути їдуть до Києва. Добратися до роботи або садочка можна лише з пересадками. Якщо це ми говоримо про громадський транспорт, то це декілька автобусів або ж таксі чи якийсь приватний транспорт. До адміністративного центру громади теж треба добиратися, скажімо так, перекладними. Такі села, як Лісне, Хмільна, Горбовичі, не мають прямого сполучення, не мають прямого сполучення з школою. Але є шкільні автобуси, а вони курсують. Ну, такого сполучення, щоб, наприклад, на роботу, там з роботи їздити, немає. Місцеві жителі переймаються, що окрім незручного сполучення, з'явиться і проблема підвищення оплати проїзду. Люди, вони просто не спроможні витримати ще підняття тарифів на проїзд, тому що більшість населення нашої громади, вона працює, в принципі, в Києві. І якщо навіть підняти вартість проїзду ось до Дмитрівки 18 гривень, там до Капітанівки, в якій проживає 15 гривень на сьогоднішній день, якщо підняти вартість проїзду на 4-5 гривень, то звичайно, що якщо сім'я там з 3-4 людей, які їздять в місто Київ або на навчання, або на роботу, то це досить такі великі кошти виходять. У сільській раді Дмитрівки цю проблему вже вирішують, поки спланували та розробили необхідні маршрути. Ми, звісно, ми звернулися до КОДА, подали пропозиції про відкриття нових маршрутів, які б з'єднали села, які ввійшли до складу територіальної громади з адміністративним центром, з Дмитрівкою. А також ми звертались про те, що нам потрібно тепер маршрути, які б з'єднували наші села і з Бучею, куди переїжджає адміністративний центр району. Наразі Дмитрівська громада очікує на реакцію КОДА. Вони мають переглянути та ухвалити маршрути. Рішення очікують до кінця року. Ольга Маляренко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».
Громадяни Вірменії у складі 8 осіб лагодили дороги у Бучі та Ірпені. Іноземці в Україні знаходилися незаконно. До того ж, працювали без відповідних дозволів. Їх виявили працівники міграційної служби під час профілактичного заходу «Мігрант». Порушників притягнули до адміністративної відповідальності. Доведеться сплатити штраф. Крім цього, їх примусово повернуть додому та заборонять в'їжджати на територію України. Підприємців, які порушили порядок працевлаштування іноземців, притягнуть до відповідальності. Історичним будівлям бути. У Києві ввели мораторій на реконструкцію або капітальний ремонт будівель 19-20 століття. Таке рішення прийняли на засіданні Київської міської ради. Ці дії спрямовані на захист та відновлення історичних пам'яток. Більше 1500 будівель були під загрозою знищення у Києві. Наразі лише 73. Відтепер вони досліджуються для визначення охоронного статусу. Прогнози щодо рекордного урожаю зернових культур справджуються. Експерти кажуть, що в Україні у 2021 році очікується валовий збір пшениці на рівні 33 мільйонів тонн, а це на 23% вище минулого року. За свою новітню історію Україна такого обсягу ще не збирала. Та чи здешевшає завдяки цьому хліб, а також які ціни на основні продукти очікувати восени, дізнавалася Карина Обухова. Насіння соняшників, кукурудза, ячмінь, пшениця, просо. Цьогоріч врожай зернових у плюсі. Проте ціни на продукти продовжують зростати. Зараз мене попередили, що з 1 вересня дорожчає борошно. Це раз. Але трошки впала олія по ціновій політиці і гречка. От. Але буде дорожчати цукор знову. Не знаю, вроді врожаї нормальні. Ну, кожного разу, кожного місяця вони щось новеньке вводять. Молочні продукти десь відсотків, мабуть, 20-25. Зернова культура десь на протязі року десь зросла на сьогоднішнім днем відсотків, мабуть, 20. Цукор зараз падає в ціні. Я не знаю, з чим сьогодні у нас подорожав хліб. Єдина група продуктів, яка протягом року впала в ціні – овочі та фрукти. Порівняно з червнем 20-го овочі здешевшали на 10%, а фрукти – на 11%. Але чому на основні продовольчі товари ціни продовжують зростати, цікавимося у фахівців. Це може говорити про те, що зростає попит, який не компенсується відповідним підвищенням рівня пропозиції. Також на ціни може впливати зовнішній попит, тобто попит на іноземних ринках. Якщо попит на інших ринках на товари чи послуги зростає, це є підставою для українських виробників підвищувати ціни не лише для експорту, але також для внутрішнього ринку. Дійсно, виробники завжди мають вибір, куди продавати свої товари – на внутрішньому чи на зовнішніх ринках. Це і призводить до вирівнювання цін на українських прилавках відповідно до світових. Світові аналітики, вони говорять про те, що зараз розпочався черговий виток цінового зростання. І скрізь в світі ціни на продовольство будуть йти вгору. Чи це буде обмежено рік-два, чи це буде більш тривалий період, поки сказати дуже важко. Єдине, що ми можемо говорити, це є винятком, це соняшникова олія, яка швидше за все найближчим часом має частково подешевшати. По-перше, через те, що так дійсно ми також очікуємо на добрий врожай насіння соняшнику. Отже, навіть попри рекордний врожай, зниження цін на хлібобулочні та макаронні вироби не буде. А щодо олії, цукру та молочних продуктів, краще поспішних висновків не робити, адже на їхню ціну також може вплинути розвиток попиту та пропозиції в світі. Карина Обухова, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». Екосвідомість зі шкільної лави. Незвичайна лавка з'явилася у Переяславській школі. Вона виготовлена із пластикових кришечок, які збирали самі учні. На одну лавку пішло 14,5 кілограм переробленого пластику. У такий спосіб школярів та батьків закликають долучитися до руху екоактивістів. Це була вся інформація на сьогодні. Більше новин на нашому сайті погляд.тв та сторінках у Фейсбуку та Ютуб-каналі. А ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе.
Після тривалого літнього відпочинку з новими силами на навчання. На свято першого дзвоника до школи успішних дітей «Астор Скул» і батьки і діти йдуть з задоволенням. Традиційно розпочинають свято своїми віршованими привітаннями першачки. Їх цього року три класи. Я прийшов у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах. На лінійці стигли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Після привітань лунає перший дзвоник. Учні всіх класів заходять до школи, у першачків починаються їхні перші уроки. Втім, психологічно цей процес для дітей зовсім не травматичний. Вчителька першого А-класу Юлія Поцілуйко розповідає, в «Астор Скул» роблять все можливе, щоб діти якомога швидше звикли до школи. Найперше, це адаптаційний період, це звикання дітей до школи. Тобто ми перейшли з садочка до школи, це зовсім інший режим, це парти, це уроки, це гурткова діяльність. Тому спочатку ми будемо звикати, а далі, звичайно, як і завжди, традиційно, літери, цифри, математика. Навчатимуть в «Астор Скул» фінансової грамотності, наприклад, як рахувати свої перші гроші. Крім того, діти тут змалку вивчають бізнес, грамотність та лідерство. Ще одна перевага «Астор Скул» – поглиблене вивчення англійської. Адже з учнями займаються не лише вчителі, а й носії англійської мови. З першим класом доводиться використовувати їх рідну мову. Так трохи легше. Я говорю російською з ними, щоб допомогти їм. Але це повне занурення, коли вони чують англійську постійно. Вони вивчать мову дуже швидко. Втім, такий великий обсяг інформації не втомлює дітей. Про це розповідає вчителька 4-го класу Надія Бабій. Вона каже, в школі панує позитивна атмосфера. Я приходжу з посмішкою, йду з посмішкою, навіть коли я втомлений, відчуваю себе такою натхненною, і світ стає кращим, тому що я знаю, що ці діти ростуть добрими людьми. Розповідають, за що люблять «Астор Скул» і самі діти. Тут дуже класні вчителя і друзі, можна легко знайти. Я цю школу люблю за те, що тут себе чувствуєш як вдома. Це як моя родна сім'я, і я тут дуже люблю бувати. Батьки підтверджують, перший дзвоник для їхніх дітей – справжнє свято. Тут хороша програма навчання. Ми в дитячий сад ходили в цьому ж заведенні, в «Астор Скул». Ми вже тут третій рік, і тому нам дуже удобно. Комфортні умови, гарне навчання, гарні спортзали, гарні вчителі. Все на найкращому рівні. Діти люблять, дуже тягнуться сюди, дуже подобається. Директорка «Астор Скул» в селі Шевченкове Світлана Авраменко радіє, що цей навчальний рік починається не дистанційно. Дітки кожного дня будуть перебувати в школі повний день зранку до вечора. У них будуть нормальні уроки проходити, після уроків вони будуть гурткові заняття і вже потім вільний час. А для комфортного та легкого процесу навчання тут для учнів є всі умови. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».